Так, хочу вам показати, як і чим мию мотор. Це щось таке з мазуту. Беру бензин, таку флящину, таке порскало. І поїхав. Так, обрізаю. Хай трошки постоїть, відкисне. Саме головка. Якщо є багато мазути, то я ще такою щіточкою. Так, і другий метод. Поливаємо водичку. Все вливаємо. Так, о, такий о результат. Просохли. Гільза, головка, все чистеньке. Воно таке чистеньке, як має бути, але все одно дешевше, як хімію якусь купляти, ще там щось. Так, на тому буде все.